З нагоди весілля. Має бути під час знімання весілля. Під час знімання весілля. Посередній оператор. Посередній оператор закохався в клезмерську кларнетистку. Відколи це тобі подобається клезмерська музика? Культура єврейського народу докорінно змінилася після створення держави Ізраїль. Пам'ять про єврейську культуру бережуть не євреї. Невдовзі вона поїхала до Східної Європи. Аби вирушити вслід за нею, оператор вигадав документальний фільм на цю тему. Вони не мають виключно нас, тебе як режисера, а мене як виконавчого продюсера фільму. Попри те, що він був євреєм, тут немає нічого. Він не любив ані клезмер. Дивіться, це те місце, яке ви позначили на мапі. Ані маленькі капелюшки, ані будь-що інше пов'язане з юдаїзмом. Щоб знайти останні крихти цієї майже зниклої культури, їм доведеться вести пошуки серед одержимих ромів, які жили разом із євреями до війни. Мені подобається цей текст. Особливо ця частина про маленькі капелюшки. Спробуємо ще раз. Можете пропустити маленькі капелюшки і додану вами згадку про одержимих ромів.